Так, я собі невеличкий теж шматочок залишаю на пам'ять. Ну, да. Сьогодні приємно відкривати нове приміщення казначейства в місті Кременчуці. Дійсно, до цього ми йшли 2 роки, працювали спільно з керівником казначейства. Світлана Вікторівна тут і дизайн, і опрацьовувала, як правильно розмістити відділи, підрозділи, як правильно дати можливість працювати ефективно з клієнтами, забезпечити необхідними технічними засобами. Ну, а місто, звичайно, не могло лишитися осторонь, допомогло з ремонтом, закупкою меблів, оснащенням цих кабінетів. Впевнений, що ми будемо прикладом для інших регіонів, як може місцеве самоврядування і повинно, до речі, допомагати органам Державної казначейської служби. Хочемо навзаєм подякувати меру, подякувати місцевим органам влади за підтримку, тому що, на превеликий жаль, у нас не так часто випадають такі приємні моменти, коли ми можемо приїхати і подивитись на таку гарно облаштовані умови для працівників казначейства, тому що, якщо люди йдуть з натхненням на роботу, це завжди надихає. Робити свою роботу, допомагати розпорядникам, працювати з ними і покращувати сервіси, які є в казначействі. Дякуємо за нашу співпрацю. Дякуємо за те, що депутати наші і мер наш зрозумів нашу потребу. І в ітогі вийшло у нас таке дуже гарне приміщення. Всі довольні, всіх все хорошо. Щиро вдячні.